Найбільший скарб. Я хліб життя. Івана 6:48. Уявімо собі, що ми знайшли щось дуже цінне. Таке, що не зрівняється з тим, що ми маємо і мали впродовж свого життя. А всі здобутки на фоні цього просто бліднуть і втрачають свою цінність. Ми отримали щось, що приносить радість. І навіть уявити страшно, що можна це втратити. Спробуймо перелічити ті найцінніші речі, які є в нашому житті, або ті, що їх ми також вважаємо цінними. Проте, поглянувши на все це, розумієш, втративши бодай якусь із цих речей, життя все ж таки продовжується. Робота – це житло чи хтось із рідних. Біль від втрати стихає, і людина знову вчиться жити, тепер вже у нових обставинах. Та запитаймо себе, чи є Євхаристія для мене найціннішим даром Господа? Або принаймні чимось важливим? Чи цінний для мене є зв'язок із Богом, який я через Євхаристію отримую? Чи усвідомлюю я, що під час причастя приймаю живого Бога, який є у мені і перемінює мене? Часто ми недооцінюємося тих таїнств. Приймаємо їх як звичайний обряд, символ. Проте на літургії відбувається значно більше, аніж людське око здатне побачити. Земне богослужіння нерозривно пов'язане з невидимим небесним. Ми херовимів, тайно являючи, і животворящій Тройці три святую пісню співаючи. Всяко нині житейську відкладім печаль. Щоб і царя всіх ми прийняли, що його славу у видиму супроводять ангельські чини. Невидиме небо завдяки воплоченню Христа прихиляється до землі, а видиме земне завдяки Христовому воскресінню сповнюється невидимим небесним. Тому богослуження є небом на землі, під час якого ми земні кормимося небесним хлібом, тобто Христом. Саме Пресвята Євхаристія є поєднання видимого і невидимого, земного і небесного, людського і божественного часу і вічності. Євхаристія – це справді найбільший скарб, який Господь нам дарував. Це ключі до небесного царства, до вічного життя. Живучи, людина щось планує, мріє, проте не має відчуття, що колись помре. Це відбувається тому, що наша душа є вічна. Бог наділив її тією ознакою, яку має сам – вічність. І після смерті ми постанемо перед цією вічністю, яка може дати постійне щастя. Оскільки ми є вічні, то не можемо вдовольнятися речами, які за своєю природою є минущими. Євхаристія відкриває наші духовні очі, відкриває для нас небесне царство, ще за земного життя, допомагає бачити нам все, так як бачить Господь, і бачити самого Бога в інших. Робить наше серце чистим. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Матея 5:8. Є чудовий приклад зі Святого Письма про подію над Тиверіадським озером,
що сталося вже після Воскресіння. Учні рибалили і нічого не зловили. На березі стояв Ісус і сказав апостолам: «Закинуті сіті праворуч від човна». Учні послухались і впіймали стільки риби, що неспроможні були витягти її. Тоді апостол Іван сказав: «То Господь, Він єдиний». Із хрестових учнів пізнав Ісуса у тому чоловікові, який стояв на березі. Івана 21:1-8. А це означало, що Іван був чистим серцем. Тут можна провести паралель із нашим життям. Господь постійно робить у нашому житті дива, щодня, щохвилини, тільки ми цього не помічаємо, через власні гріхи не можемо впізнавати Господа у подіях, у людях. Євхаристія очищує, відкриває наші немочі і вказує, від чого маємо позбутися. Робить нас здатними бачити Бога. У Євангелії від Івана читаємо: «Я ж добрий пастир і знаю своїх, а мої мене знають, як Отець мій знає мене, і я знаю Отця, і життя кладу я за моїх овець». Івана 10:14-15. Євхаристія робить нас тими, хто знає Бога. На кожній святій літургії здійснюється хресна жертва. Ісус повсякчас віддає себе за нас. «Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. І хліб, що його я дам, це тіло моє за життя світу». Івана 6:51. «Хто споживає тіло моє і кров мою п'є, то й мені перебуває, а я в ньому. Як мене Отець живий послав, і я Отцем живу, так і той, хто споживає мене, житиме мною». Івана 6:56-57. Євхаристія нас кріпить у боротьбі проти спокус, дає нам силу витривати в доброму. Мусиш раз у раз прибігати до джерела благодаті і Божого милосердя, до джерела доброти і всієї чистоти, щоб ти міг очистити себе від пристрастей, від гріхів і наповнитися силою та стійкістю проти спокус і хитрощів диявола. Ворог знає овоч і величезну цілющу силу святого причастя. Тому він всіма способами і при кожній нагоді старається, як тільки може, відтягнути і не допустити до нього вірних і побожних людей. Це неоцінений дар Божої любові, доступний щодня, яким не можемо нехтувати. «Прийди, Ісусе, на тебе чекаю». Найцінніший є Господь та вічне перебування з Ним. Небесне царство починається вже тут на землі. Та щоб його осягнути, не досить лише добра справжня молитви. Важливим є участь у житті церкви, через святі таїнства, через які ми можемо очистити свою душу, таїнство покаяння та Євхаристії, у якій ми стаємо місничним тілом Христовим. Очищаючи свою душу від гріхів, людина починає мислити іншими категоріями. У неї змінюються цінності та погляди на життя. Та початковим кроком до визнання своїх гріхів є іспит сумління, аналіз своїх вчинків. Кожен учинок, добрий чи поганий, починається з думки. Щойно ми приймаємо негативну думку, тобто погоджуємося з нею, вже чинимо гріх. Як із цим боротися? Як відганяти негативні думки та плекати добрі? Коли ми переживаємо складну